Поки тривала перевірка Довгого старшого, до міліції звернулася дівчина, яка стверджувала, що її подруга стала свідком жахливого вбивства. Вона розповіла подругі про це вбивство, а сама переховувала, бо якби знайомі їй казали, що він її розшукує, що Володимир її розшукує. Тобто, от, і подруга вже повідомила правоохоронцю. У тому, що родина Довгих причетна до вбивства, сумніву майже не лишалося. Дівчина, яка переховувалася, могла стати головним свідком, тож її треба було негайно розшукати. Піші прогулянки молодшого Довгого тепер не здавалися такими безневинними. За батьком спостереження не велося, і де він перебував, було невідомо. Налякана втікачка відшукалася в одному з підвалів, де ховалася майже два дні. Вже у відділку Ірина повідомила міліціонерам не просто жахливі, а моторошні речі. Із обривок фраз первоначально стало понятно, що произошло не просто вбивство, а вбивство, совершено з особою жорстокістю, з розчлененням трупа. Спочатку їй не вірили, навіть запідозрили наклеп. Однак чим більше Ірина розповідала, тим приголомшливіші подробиці відкривалися. Разом із однокласником Сергієм вона прийшла в гості до Володимира Довгого. Останній виказував до неї симпатію, але взаємності не добився. Намагаючись сподобатись, Володимир хвалився, що всі страви приготував сам. Особливо пишався м'ясом. Випили, закусили. Якось непомітно розмова зайшла про кілерів, про те, що їм добре платять. Зненацька господар заявив: «Я теж кілер. Я повій вбиваю». Ну, спочатку присутствуючі подумали, що він просто вирішив підняти собі імідж, поднять себя в глазах присутствующих. И одноклассник девушки стал подшучивать над Владимиром. Говорит: «Какой же ты киллер, посмотри на себя в зеркало». Сергій та Ірина розсміялися. Сергій укинув ще кілька жартів про Володимира. Дівчина помітила, що обличчя господаря після цього змінилося. Він став нетипово серйозним. «Ну ти б хоча б нас поддержав». А потім схопив ножа і щосили вдарив ним Сергія. Далі, схилившись над жертвою, сказав їй в обличчя: «Не смій з мене сміятися». Володимир схватив нож і нанес потерпевшому около 5 або 6 ножових ударів в спину, і потім около 10 ножових ударів в грудь, в область серця. Звісно, що дівчина була в шокі. Дівчина зомліла, а Володимир став розчленовувати тіло вбитого просто в кімнаті. Прийшовши до тями, Ірина почула дивні звуки. Спочатку наче щось рветься, потім ніби ламаються кістки. Зрозумівши, що відбувається, дівчина прикинулася непритомною. Людоед по имени называть его, язык просто не поворачивается. Вот он хорошо знал анатомию человека, он, в принципе, потом с его допросом стало понятно, что он разделывал человека как мясник животное. Володимир розтинав Сергієве тіло, а Ірина не сміла навіть поворухнутись. Коли усе стихло, вона обережно підповзла до стіни і зазирнула на кухню, де хазяйнував Володимир. Дівчина трохи подалася вперед, щоб розгледіти, що відбувається. Раптом Володимир підняв кришку каструлі і виклав на тарілку частину людського тіла. «Ти вас її зразу з'їв?» «Ну як, частями там вже зразу не з'їш там». «Ну, я маю вже, ти от першу цю жертву, ти її варив, ти вже її варив з цілею того, що ти знав, що ти її їсть будеш?» «Да». Слідчі більше не сумнівалися, Володимир Довгий і є той самий вбивця, якого вони розшукують вже кілька років поспіль. Дівчині пощастило і, скориставшись можливістю, вона втекла.
Як з'ясувалося, згодом Володимир спробував наздогнати її, але злякався, що приверне увагу сусідів, тому повернувся до своєї квартири. Саме у цей момент його і помітили оперативники. Мені скажіть, у мене випадок прямо такої особи, да? Можна ли зробити якось так, щоб мене розстріляли, а щоб мене не пожизнено? Можна так зробити? Як-то подати прошення, як-то... Бо більше на це не розстріляли. Володимира Довгого заарештували 13 січня 2004 року, спираючись тільки на свідчення Ірини. Гаяти часу міліціонери не мали права, бо кількість жертв могла збільшитися. Того ж дня у квартирі Довгого провели обшук. Оперативників вразила велика кількість книжок з анатомії, але жодних людських решток у помешканні не було. Звинувачення в убивстві Володимир категорично відкидав, мовляв, я взагалі не розумію, про що ви. У холодильнику було знайдено великі запаси сирого м'яса. На тушонку тоді уваги не звернули. Володимирів батько пояснив, що м'ясо – з тварин, яких уполював його син. Під час обшуку до квартири завітала Ольга. Дівчина ніби відчувала недобре і прийшла саме тоді, як міліція допитувала батька. Ольга підтвердила, що м'ясо належить тваринам, точніше собакам. Мовляв, Володимир готує для неї ліки з собачого м'яса та жиру. Дівчина також сказала, що іноді залишалася в квартирі, тому тут її речі. Жодних слідів злочину не було. Невже Ірині все примарилось? Тоді куди ж подівся Сергій? Адже на роботі його вже два дні не бачили. Отец догадывался, что это, что там происходит? Я думаю, что да. Почему? Потому что при проведении первого обыска, то в квартире было довольно-таки много женских вещей, и женские вещи различные, то есть это одежда, там, верхняя одежда, кофты, свитера, юбки, платья. И по размерам, и по фасону, и по самому стилю, естественно, видно было, что принадлежит различным женщинам. Предупредили отца о том, что из квартиры ничего не должно выноситься, ничего не должно выбрасываться. Поки перша група проводила обшук у квартирі, друга обстежувала подвір'я. Тікаючи, Ірина запримітила в коридорі кілька великих чорних пакетів. До них Володимир міг би покласти тіло Сергія. Стеження не виявило, що підозрюваний виносив щось із дому. Але міліціонери пригадали, що вранці після вечірки до помешкання заходив батько, а потім вийшов із великою торбою. Слідчі швидко з'ясували, що того дня старший Довгий продав знайомим свіжину. Покупцям сказав, що це дичина, яку вполював син. А ще оперативники згадали, що у ніч вбивства, коли відновили спостереження за Володимиром, той повертався до будинку від гаражів. То, може, тіло Сергія і заховане десь там? І вони не помилилися. Останки закопав він во дворі свого ж дому за гаражами на небольшій глибині. Коли почали раскапывать землю на указанном месте, то на глубине где-то сантиметров, ну, может, 10, то есть не глубоко абсолютно, были обнаружены стопы ног, кисти рук, уши и корпус тела. Докази були незаперечні. Володимир почав давати свідчення. Проте зізнаватися в убивстві дівчат не поспішав. Під час наступного обшуку у водостоку ванної кімнати знайшли невеликі фрагменти людських кісток. Результати ДНК-тесту вказали ще на двох жертв. Та лишалося головне питання – де решта? Хтось з оперативників нагадав про банки з тушонкою. У слідчих виникла страшна здогадка. Щоб усе з'ясувати, слідчі та експерти повернулися до квартири Довгих. Але там на них чекав неприємний сюрприз. Коли прийшли вже на другий чи на третій обиск, то на балконі обнаружили около 40 пустих 3-літрових банок, іменно не вимитих, нічого, просто із-під тушонки. Ті, які там стояли повні. На вопрос отцу,
где делось содержимое и что вообще происходит. Он сказал, я, опять же, навожу порядки. То есть он не подметал, опять же, не убирал, не вымывал, не вытирал пыль, а выбрасывал именно вещдоки. Выбросил вещи, принадлежавшие женщинам, и начал выбрасывать содержимое именно мясных консервов. І знову підозра впала на батька. Оперативним шляхом було визначено дати попередніх убивств. Однак причетність старшого Довгого до злочинів не підтвердилася. Та попри все, безвинність батька залишалася під сумнівом. Скоріше всього, ну, тут факт не доказаний, що отець, хірург, теж торгував м'ясом. Ми встановили ряд людей, которые покупали у него это мясо. Он говорил, что это мясо барсука, оно очень полезное. То есть от туберкульоза, от простуд его покупали. Перевірили й Ольгу. Проте вона була настільки слабкою, що цю версію швидко відкинули. Сама ж жінка запевняла, що ні про що не здогадувалася. А щодо жіночих речей, які були в квартирі, то вони, на її думку, належать померлій матері Володимира. Хоч би як Довгий старший намагався замести сліди, йому це не вдалося. Під час повторного обшуку у квартирі та у підвалі було вилучено близько 123 літрових банок із тушкованим м'ясом. Стільки собак у всій Каховці не знайшлося б. Що це за м'ясо, мали сказати криміналісти. Але складна експертиза нічого не змогла довести. Матеріал зіпсовано термічною обробкою. Що робити? Як не дивно, з'ясувати істину допомогло татуювання. Когда мне доставили банки, я просто удивился, насколько много их было. Надо было провести следственный эксперимент. Стандартные экспертизы для этого не подходили. Я обнаружил картинку, открыл ее, а оттуда выпал кусок мяса с кожей, на которой сохранилась татуировка. Собакам татуювання не роблять, а значить, це людська плоть. Уважно придивившись до банки, криміналіст зауважив, що її вміст більш насиченого кольору, а жир жовтий. Банок із таким м'ясом та салом було ще близько 30. А значить, жертв набагато більше, ніж підозрювали слідчі. І знову Володимир не поспішав зізнаватися. Він висунув умову. Розповість подробиці, якщо йому дозволять побачитися з Ольгою. Але у день, коли воно мало відбутися, дівчина померла. Дежурний, врача! Дізнавшись про це, Володимир намагався накласти на себе руки. Лікарі врятували йому життя, і загнаний у глухий кут, злочинець погодився свідчити. У нього була отлична пам'ять. Він навіть точно пам'ятав число вбивства кожної дівчинки. І час. Людоєд. Чітко знав, в якій банці яка дівчинка там законсервована. Тому, ну, знаєте, я думаю, що всі оперативники, які там працювали, мабуть, думали, що вони знаходяться в якомусь фантастичному фільмі. Ну, в одній з останніх бесід, як він сказав, говорить, всю правду ви узнаєте тільки на суді. Тобто все остальное, от я признався в 10 вбивствах, а все остальное я розкажу тільки на суді. Я устав. Розказувати, показувати. Усі чекали суду. Чекали родичі жертв, правоохоронці. Чекав Володимир Довгий. Після обіцянки в усьому зізнатися, людожера пильно оберігали. Боялися не тільки самогубства, а й того, що хтось зі злочинців спробує сам покарати маньяка. До з'ясування істини лишалися дні. Розслідування справи щодо Довгого закінчилось. Матеріали справи з обвинувальним висновком були зібрані. Обвинувальний висновок затвердив прокурор, і матеріали справи були направлені до суду. І в цей же день, коли справа поступила до суду, з СІЗО надійшло повідомлення про те, що Володимир Довгий помер у зв'язку з серцевим нападом. Справедливість і правосуддя – далеко не завжди синоніми. Якби людожер дожив до суду, почув би вирок лише за вбивство.
статті про канібалізм в українському законодавстві немає. Справу Володимира Довгого було закрито через смерть обвинувачуваного. Незабаром помер і його батько, тож слідство так і не змогло довести причетність старшого Довгого до злочинів. Слідчі зібрали докази щодо 10 убивств, 10 фактів людожерства та одного замаху на життя. Скільки ж насправді було жертву, невідомо досі. Цю таємницю Володимир Довгий забрав із собою в могилу.